Сьогодні у нас 16 березня 2016 року. Знову у нас таємний виконком відбувається, оголошення про нього немає на сайті міської ради. Такі от пироги. Тільки що позвонила, так, дійсно проходить виконком, а оголошення про нього на сайті міської ради нема. Такі ділішки. Не вважають за потрібне наші очільники міста повідомляти громаду про те, які заходи відбуваються. Ось оновлюємо сторінку. Багато чого є, а про виконком інформації немає.